вже дійшовши до стадії дослідження доказів, оскільки у суда не було паспорта, який було направлено позивачем до відповідача. Яку суд зобов'язав надати цей паспорт для дослідження. Представник відповідача. Принесли? Так. Будь ласка, надавай. Так, до суду надан паспорт позивача Карповича Андрій Петрович. Ну, на вид паспорт зламаний. Чи можна підійти? Можете засвідчити? Так, да, бачимо. Так, і надана до суду лист, але я не бачив, від якого він дата? Від 4 лютого 20-го року. Ви такий бачили паспорт, шановний, пробачте, відповідь, представник, ой, позивач. Ваша честь, бачив, і тут в останньому абзаці написано оригінал пошкодженого паспорта. Документи надіслані вам листом, а саме оригінал пошкодженого паспорта. Оригінал квитанції про сплату держмита, оригінал заяви видачу паспорта, 4 фотокарти, можна забрати особисто в Саганському РВ в місті Кривому Русі. Цей лист вже є в справі. Так. Я не повертаю, іншого немає. У мене лише до вас одне питання. Скажіть, будь ласка, якщо я правильно ми зрозуміли, на минулому своєму засіданні ви казали, що цей паспорт він є нормальним, так, який не потребує заміни. Ні. У мене кидає до вас є питання. Скажіть, будь ласка, для чого тоді у всіх відповідях я не знайшла жодної відповіді, де ви про це зазначили, що паспорт, який ви надіслали, є паспорта, який відповідає всім критеріям і не може бути поміняний у зв'язку з тим, що він не підлягає як згідно до підстави порчини. Ваша честь, підтвердити документально я це зараз не зможу. Я оскільки... зможу, бо у ваших відповідях немає жодного. Так, ваша честь. Із 17-го року по сьогоднішній день ви жодного разу, окрім ваших пояснень в своєму засіданні, не надавали. Мені як суду не зрозуміло, якщо ви вважали цей паспорт, що він може з ним знаходитись там, ну, тобто жити разом з цим паспортом, чому ви не повідомили про це особі? Ви що, хотіли змінити йому, якщо він, ви казали, що надайте фотокарти, особисто прийде. Чому ви не повідомили? Заберіть свій паспорт. Він не підлягає обміну. Крапка. Чому? Ну, Андрій Петрович, в курсі цього паспорта, я тому що він... Андрій Петрович, я вам питання ставлю. Чому? З 17-го року, 4 роки. Тому що пан Лелеко, який являвся на той момент начальником Семсиганського, який повинен був видати йому, чи видати, чи обміняти, ну, чи повернути цей паспорт. Спілкувався на протязі полутора років в усній формі. Лише були переписи, які є в матеріалах справи, я згоден, так. Я зроблю копію вашого паспорта до матеріалів справи, ніхто не заперечує. Дякую. У мене немає питань. Що? Не можна перечити. Ваша честь, дозвольте коротеньку фразу? Так, будь ласка. Я ще хочу звернути вашу увагу, що в усіх відповідях, як від 22.10.2020 року, так і в цій відповіді від 4 лютого, на останніх сторінках відповідач сам зазначає, що дослівно, в зв'язку з наданням вам документів не в повному обсязі, а саме відсутності рішення суду про зобов'язання видати паспорт. Ні, я це все розумію. Ну, на мою думку, паспорт, да, оцей, ну, їм ще можна користуватися, але це на мою думку. Але я не розумію, чому є якась двояка думка. Якщо особа вважає, що він, як, ну, як зазначив відповідач, нормальний паспорт, нормальний в розумінні паспорта, чому вам це не повідомили і не сказали, прийдіть і заберіть, і користуйтесь їм? Чому вам постійно казали, там, додайте документи, додайте те, додайте все. Сьогодні, вчора, на минулому засіданні, відповідач каже, що взагалі паспорт нормальний. От мені це взагалі не зрозуміло. Ну це таке. Суд перейшов до засідання письмових доказів. Скажіть, будь ласка, сторона, матеріали справи, думаючи, мені кожен том перерахувати, які там місяця? Позавайте, вам відомо? На розсуд суду. Суд переходить до стадії судових дебатів. Перше слово я надаю позивачу, представникам відповідачу. Якщо можна, дуже стисло, що ви просите у суда, позивач? Будь ласка.
Ваша честь, річ у тому, що я прошу у суда задовільнити мою позовну заяву в повному обсязі з урахуванням уточнення позовних вимог, а саме визнати протиправною бездіяльність Оксанського РВ в місті Кривий Ріг ГУ ДМС України, яка полягає у відмові в оформленні документів, поданих здійснених для обміну пошкодженого паспорта громадянина України у вигляді ID-картки на паспорт зразка 94-го року. Зобов'язати Саксаганський РВ ДМС чинити дії, які полягають у здійсненні обміну паспорта, пошкодженого паспорта громадянина України у вигляді ID-картки на паспорт громадянина України зразка 94-го року у вигляді книжечки, який повинен бути оформлений виключно у відповідності до опису паспорта громадянина України, затвердженого постановою Верховної Ради України номер 2503-12 від 26.92. Зобов'язати Саксаганський РВ в місті Кривий Ріг ДМС України оформити паспорт громадянина України зразка 94-го року у вигляді книжечки з дотриманням правил правопису, а саме дані Андрія Петровича Карповича повинні бути вписано каліграфічним почерком від руки. Перша літера, прізвища, ім'я та по батькові мають бути заглавними, інші літери маленькими. Та пронумеровувати та перфорувати виключно внутрішні сторінки паспорта громадянина України у вигляді книжечки. І не пронумеровувати і не перфорувати ні передню, ні задню обкладинку паспорта громадянина України у вигляді книжечки. Стягнути з Оксанського РВ ДМС матеріальну шкоду, упущену вигоду 1 200 490 гривень і моральну шкоду 10 мільйонів гривень. Зобов'язати Саксаганський РВ у місті Кривий Ріг ГУ ДМС України надати суду звіт про виконання судового рішення протягом 30 днів з моменту винесення судового рішення. Це стисло по позовних вимогах. Ваша честь, коротенько хочу пройтись по цьому. По-перше, відповідно до наказу МВС номер 456 від 2019 року. Зараз я відкрию. Пункт 6 розділу 11. Недійсні паспорти анулюються шляхом пробивання наскрізь кожного аркуша обкладинки та машиносчитувальної зони за наявності не менше, ніж двома отворами, після чого знищується. Тобто, якщо відповідач буде видавати паспорт громадянина України, який пробитий наскрізь, обкладинка і сторінки більше двох отворів, це паспорти визнаються недійсними. Більш того, у самій же постанові від 92-го року там вказано, що перфоруються тільки внутрішні сторінки. Там навіть згадки немає про те, що перфорується обкладинка. Тому таким чином, якщо позивач, це бунтування щодо вимог. Тому якщо відповідач проперфорує, тобто проб'є наскрізь сторінки і обкладинку, в такому випадку це паспорт, він вже завчасно видає його недійсним. Недійсним. Це що по наказу МВС, що по постанові 92-го року. Далі, на що я хотів би звернути увагу, ваша честь, річ у тому, що в 92-му році, коли було прийнято постанову Верховної Ради про паспорт у вигляді книжечки, в тій постанові, до тієї постанови був додаток опис, там був паспорт на 32 аркуші. На 32 аркуші. В 94-му році були внесені зміни до цієї постанови, і цей пункт був викладений вже новій редакції, що там 16 аркушів. Але тут таке спірне питання, тому що якби сам опис ніде не визнавався, що він втратив чинність. Ніде не визнавався. То з одного боку, начебто 32 аркуші повинні видавати там паспорти, але з іншого боку внесли зміни, начебто 16 аркушів. Тому тут якби спірне питання, але я все ж таки наполягаю, що паспорт був 32 сторінки, тому що опис не визнавався таким, що втратив чинність. Щодо матеріальної шкоди, коротенько, ваша честь, я хочу обґрунтувати, що відповідачу Лелеку Андрію Миколаївичу дуже добре відомо, що я 2 роки, вже більше 2 років, я не можу попасти додому, тому що на мене було вчинено напад. І я не міг особисто не подати документи, не забрати ці документи, щоб переподати їх тут в місті Києві, по оформленню паспорту. І це, при тому, ці всі документи в обміну паспорту знаходились у відповідача, він тривалий час взагалі, цілий рік майже нічого не вчинив, щоб поміняти паспорт. Наслідок чого мені було завдано матеріальну шкоду, я не зміг ні на роботу, нікуди не працевлаштуватись взагалі.
Тому що кругом, куди я не звертався, в першу чергу треба паспорт громадянина України. Незалежно там, чи посвідчення водія, чи якісь інші документи. Ні, давайте паспорт громадянина України. Навіть банківські картки я не міг відкрити, тому що треба паспорт громадянина України. І саме дзвони відповідача це. До речі, я хочу звернути вашу увагу, ваша честь, що я хотів відкрити картковий рахунок іще в вашому банку у 2018 році. Чому це як була однією з підстав для заміни паспорта звернутися? Я звертався з тим паспортом, щоб можна було не в тому банку, що зараз отримую, а в державному банку відкрити рахунок на отримання коштів, які виплачують учасникам бойових дій. Ну там відмісна допомога і до 5 травня. Але коли я звернувся з цим паспортом, мені в банку сказали, вибачте, у вас цілісність паспорта. Ну, пошкоджена, паспорт не цілісний, тому ну, якби ми не можемо цей паспорт, не можуть зняти з нього копію і на підставі цього паспорта встановлювати мою особу. Чому це була сама головна підстава? Крім того, ваша честь, я хочу звернути вашу увагу, що з травня місяця щодо моральної шкоди, то тут я трошки більше хочу обґрунтувати. Так, хоч і не проводили експертизи, але. Річ у тому, ваша честь, що в 2018 році мною було виявлено, що в Саксаганському ДМС міста Кривого Рогу Андрій Миколайович Лелека і там ще деякі робітники його, можливо, підробляли паспорти громадянина України для виїзду за кордон. Близько 10 паспортів. Після того, як я відвідав головне управління ДМС в місті Дніпро, буквально через тиждень-півтора, це було підтверджено, що так, проводиться перевірка, дійсно такий факт встановлено, воно навіть в мене було зафіксовано на відео, я передавав його до слідчих органів. Після того там вже почалося, зараз його почалося слідство, але трошки його чомусь притормозили, зараз його в серпні місяці поновлюють. Деякі особи, ну поки що я не можу це розголошувати, там декілька осіб, на яких видавалися ці паспорти, вони причетні до, є така підозра, що можливо вони причетні до мого нападу. Немає ну, це як моральна шкода, ваша честь. Моральну шкоду. Я зрозуміла. Да. Я зрозуміла, це у вас зазначено в вашому позові, на сім'ї томах. Я розумію. Ну, щодо цього, ваша честь, коротенько, ще коротенько наостанок, щоб не затягувати час. По-перше, виходячи із відповіді від 22.10 і 04.02 2020 року, єдиною перешкодою для отримання мені паспорту, притом там підкреслено в цих відповідях, є те, що відсутність рішення суду, яке набрало законної сили. При цьому відповідач посилається на наказ МВС 2019 року, постанову Кабміна 302, на закон про єдиний демографічний реєстр. Хоча позивачу перед цим, від 2018 року по справі 9041, уже було роз'яснено судом, притому роз'яснено дуже детально, що вони повинні переглянути, тому що посилання на той закон про єдиний демографічний реєстр, на постанову 302 і на інші нормативно-правові акти є, по суті, звуженням моїх прав. Там навіть не тільки було щодо паспорту, а навіть щодо виключення моїх даних з єдиного державного реєстру. Що при прийнятті нових законів там не допускається звуження обсягу прав і так далі. Але з моменту отримання цієї ухвали 21 травня 2019 року, притом зобов'язано нею саме відповідача переглянути, відповідач навіть не повідомив мене про отримання цієї ухвали. Я про неї взагалі дізнався цілком випадково з реєстрів. Він взагалі ніяких висновків не зробив. З цієї ухвали. Судові дебати, може пояснення надавали. Судові дебати. Підтримуєте цю? Так, ваша честь, я підтримую в повному обсязі позовні вимоги. В повному обсязі. Ми забрали час справи багато документів для того, щоб власне прийняли рішення рішення і звісно, що я отримав повну конференцію. Прошу відмовити задоволення. Це залишається помирачки наприклад. 21.07.2021 року по справі 160-163-37-20 Дніпровського окружного адміністративного суду у складі Лучшого судді Захчук Борисенка
за участю секретаря судового засідання нагляд, за участю позивача Карповича, представника позивача Акулова Новікова, представника Ідовича Моргу, розглянувши за правилами загального позовного провадження в квітному засіданні місті Дніпрі адміністративну справу за позовом Карповича Андрія Петровича до головного управління Державної міграційної служби України Петровської області про зняття бездіяльності припинення забезпечення певні дії встановив. Відповідно до статті 243 Кодексу адміністративного судочинства України у зв'язку зі складністю справ проголошує вступну третину частини рішення, керуючись статтями 241, 246, 250, 255, 295 Кодексу адміністративного судочинства України суд вирішив адміністративний позов Карповича Андрія Петровича до голови управління Державної міграційної служби України Петровської області про зняття бездіяльності протиправно забезпечення певні дії здійснити частково. Визнати протиправну бездіяльність головного управління Державної міграційної служби України Петровської області, яка полягає відмові здійснити обмін паспорта Карповича Андрія Петровича. Зобов'язати головного управління Державної міграційної служби України Петровської області Василя Саксаганського РВ, місті правового ДМВС України Петровської області оформити та видати, здійснити обмін у зв'язку з непридатністю паспорта для користування Карповича Андрія Петровича. Паспорт громадянина України у формі паспортної книжечки відповідно до положення про паспорт громадянина України. Затверджена постанова Верховної Ради України 26 червня 1992 року за номером 2503-12. Стягнути з головного управління Державної міграційної служби України Московиці на користь Карповича Андрія Петровича матеріальну шкоду вкушеної вигоду у розмірі 5 тисяч гривень. Взагалі інші частини позовних вимог відмовити, розподіл свої витрат не здійснюється. Рішення суду набирає законної сили відповідно до вимог статті 255 Кодексу адміністративного судочинства України та може бути оскаржена в строки, передбачені статтею 295 Кодексу адміністративного судочинства України. До дня початку функціонування єдиної судової адміністративної системи рішення суду оскаржується до 3-го апеляційного адміністративного суду через Дніпропетровський окружний адміністративний суд відповідно до підпункту 15.5 пункту 15 Розділу перехідних положень Кодексу адміністративного судочинства України. Повний текст рішення буде складено на протягом 10 днів. Суддя захочу персонка і підпис. Рішення суду. Сторона зрозуміла? Зрозуміло. Порядок, строки оскарження зрозуміли? Рішення суду направляти поштою на електронну тільки може, або отримувати наручно, бо немає марок. Наручно. Можемо наручно. Ну, не можна на електронну пошту, там є для обміну документів. Я в Києві це діляю. Ага, ви прийдете. Давайте, да, знаєте, да. Коли сьогодні напишемо, давайте на п'ятницю. Добре. Добре. Добре, добре, добре. Ну що, обмін паспорта буде, матеріальна моральна шкода, я так і не поняв, яка сума, ну якась невеличка. Але для початку навіть невеличкої шкоди хватить на відшкодування, тому що мені було основний паспорт. Тому що наступного разу, де маєш, ну, можеш розписати туди на більшу матеріальну шкоду і більш обґрунтованіше моральну, може прилетіти і мільйон, ну реально доларів і більше. Ну, саме головне, що задовільнили по паспорту, що здійснити обмін відповідно до постанови 92-го року. Ну, а тут зараз подивимося по цьому, який вони видадуть паспорт. Якщо видадуть пробитий, буде знов подаватися до суду здійснити обмін, тому що вони видали не дійсний паспорт. Зараз подивимося, що скаже Демарис. Дякую. Все. Дякую.